Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Сьогодні, 29 серпня, ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинув за свободу України. Згадуємо тих, хто мужньо боровся за мирне небо над головою і щирі посмішки. І ми не підведемо. Про те, як ми щодня виборюємо нашу перемогу, дивіться далі у випуску. 17 загиблих і 44 поранених з початку війни. Жителі Криворізького району сьомий місяць поспіль потерпають від щоденних обстрілів російських окупантів. Толока у стилі рейв. Молодь під музику наводить лад у розтрощених російськими окупантами населених пунктах України. Батл борщ. У Дніпрі готували фірмову українську страву просто неба та збирали кошти для ЗСУ. І про це та інше більш детально. Героїв, які загинули за незалежність України, вшанували у Дніпрі на Алеї пам'яті. Заради нас вони віддали найдорожче – життя. На честь полеглих захисників провели жалобну панахиду, згадали військовослужбовців та добровольців, які полягли заради вільної України. До стел з іменами героїв дніпряни поклали квіти та вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Це мої герої. І я вважаю, нація, яка забуває своїх героїв, немає самоповаги. Я дуже вдячна цим людям, які взяли зброю і одягнули однострої української армії і захистили нас у важкий момент від російської навали. Сьогодні ми схиляємо голови перед тими, хто загинув, виборюючи незалежність нашої держави. Вони дали найдорожче за свободу, за суверенітет нашої України. Сьогодні день жалоби, вдячності та гордості. Це день гордості за тих, хто вписав кров'ю свої імена в історію України. Ми пам'ятаємо кожному, ми віримо в ЗСУ і ми обов'язково переможемо. А платформа «Меморіал» у День пам'яті героїв продовжує збирати історії українських військових, полеглих за нашу незалежність. Розказати про захисника чи захисницю, які віддали за свободу рідної землі життя, можна на своїй сторінці у Фейсбук чи Інстаграм. У дописі розповісти, коли і де загинула людина, якою була за життя, поділитися своїми спогадами та додати фото. Аби історію знайшли і додали героя до «Меморіалу пам'яті», у публікації зазначайте хештег «Меморіал героїв». Пам'ять героїв, які загинули за Україну, хочуть шанувати і тематичною поштовою маркою. Відповідна петиція вже з'явилась на сайті президента України. Авторка Яна Сташкова. Пропоную підписати документ, аби привернути увагу світової спільноти до війни в Україні, яка щодня забирає десятки життів. Символ вшанування тих, хто віддав за свободу країни найдорожче – соняшник, який ріс на полях, де полягло багато українських захисників. Активісти пропонують три варіанти дизайну марки на білому та чорних фонах. 29 серпня – День пам'яті – не випадкова дата. Це день, коли українські військові виходили з оточення в Іловайську і потрапили під масований обстріл у так званому гуманітарному коридорі. Щоб зібрати 25 тисяч підписів, потрібні для розгляду петиції, є 79 днів. Давайте підтримаємо ініціативу, і в нас з'явиться поштова марка на честь полеглих героїв. Життя під вогнем. Жителі Криворіжжя чи не щодня потерпають від ворожих ударів. Російська армія накриває градами та ураганами Зеленодольську, Широківську і Апостолівську громади. Гатять по мирному населенню з тимчасово окупованої Херсонщини. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення Росії у Криворізькому районі Дніпропетровщини загинуло 17 людей, ще 44 отримали поранення різного ступеню тяжкості. Зруйновані та понівечені сотні приватних будинків і десятки багатоповерхівок. Як живуть місцеві під постійними атаками окупантів – далі в сюжеті. Це Апостолівська громада. Буквально чи не щодня місцеві тут потерпають від ворожих обстрілів. Під постійним вогнем – села Перше Травня та Новосеменівка. Звідси до найближчих російських позицій, які на тимчасово окупованій Херсонщині, лише 18 кілометрів. Дах пошкоджений, карниз усе відлетів, вікна, стекла повилітали, вікно на наружі було. Одна на вулиці, одна там. А попереду зима. Я одна живу, 73-й рік. У мене тут господарство, дві кози, кури. Я не хочу нікуди поки. Пані Галина показує наслідки останнього ворожого обстрілу. Вибиті вікна, понівечений дах, але оселя хоча б уціліла, каже жінка. У сусідський же дім прилетіло, коли там спав 36-річний чоловік. Він помер відразу. За весь час війни було... У нас три потужних обстріли самого міста Апостолів. Це більше прикордонні території цих населених пунктів, а іноді потрапляють снаряди прямо в село.
Зазвичай це або артилерія, або касетні ракети. А ось цю велетенську вирву залишила по собі ракета у селі Новосеменівка. Приліт на власні очі бачив пан Василь. Я став і балакав по телефону. Це я вам показую, як воно було. Як глянув, блін, я зразу тут упав, накрив руками голову і лежав минут 20, поки воно все вернулося назад. Воно залізло, наверное, в землю, воно рвануло все вгору, а потім почало все вертатися назад. Через постійні обстріли Апостолівської громади звідси виїхала майже половина місцевих. Останні два місяці обстріли почастішали. Вони хаотичні та підступні, розповідають люди. За їхніми словами, найчастіше гатять вночі. Але чутно, як і у відповідь, працює українська артилерія. Нині за кожен населений пункт тривають запеклі бої. Зараз евакуація Херсонської області майже неможлива, тому що йдуть великі обстріли і там пересування цих російських військ, але тільки коли звільняється село, відразу люди виїжджають з тої території і переїжджають до нашого міста. За минулий тиждень до різних населених пунктів Криворіжжя переїхали майже 100 українців з тимчасово окупованої Херсонщини. Загалом у районі прихистили вже понад 7600 людей. 2000 з них – це діти. Аліна Шевченко, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». А в Марганці вибухотехніки продовжують обстежувати і розміновувати території після чергових ворожих обстрілів. Зокрема, небезпечні залишки ракети знайшли на даху одного з гаражів. Боєприпаси вилучили, незабаром їх знешкодять. Зазначимо, мешканці Нікопольщини вже більш ніж місяць страждають від щоденних обстрілів окупантів. Ворог наносить удари із протилежного боку Хаховського водосховища. Внаслідок воєнних злочинів російської армії в Марганці зруйновано чимало приватних будинків, господарських споруд, розтрощені школи та будинок культури. Після кожного прильоту сапери виїжджають на місце ворожої атаки та перевіряють, чи не залишилися там фрагменти ворожих ракет, що можуть здетонувати в будь-який час. За крок від радіаційної катастрофи. Експерти попереджають, якщо на Запорізькій АЕС станеться вибух чи пожежа, наслідки можуть бути страшніші, ніж після аварії на ЧАЕС. Нагадаємо, Запорізька атомна електростанція – найбільша в Європі. На початку березня її захопила російська армія, агресор розмістив на майданчику військову техніку і боєприпаси та обстрілює прилеглу територію. Більше того, влаштовує провокації на самій станції. У випадку радіаційної катастрофи можуть постраждати не лише Україна, а й десятки країн Європи, Близького Сходу та Азії. Наразі на Дніпропетровщині радіаційний фонд 11 мікрорентген на годину. Це в межах норми, повідомив у прес-центрі відкритого заступник начальника ГУ ДСНС в області Едуард Горбачов. Однак рятувальники закликають українців бути напоготові. Зокрема, мати запаси води на випадок радіаційної катастрофи і повний комплект герметично упакованого одягу на кожного члена родини. Головне, кажуть, довіряти перевіреній інформації з офіційних джерел. І на випадок аварії дають кілька практичних рекомендацій. Перш за все, необхідно залишити відкриту територію. Тобто, ми розуміємо, що головний уражальний чинник – це проникнення радіація проникаюча. Якщо є можливість, то треба знаходитися в тій кімнаті, де нема вікон і зовнішніх дверей. Тобто, чим далі ви знаходитесь від зовнішніх стін і від даху будівлі, тим більше радіації затримує на собі ці огороджувальні конструкції. От. Якщо ви перебували в цей час на вулиці, то необхідно зняти верхній одяг, а при можливості зовсім змінити весь одяг, який на вас був, тобто і упакувати його в целофановий пакет. Русні буде гаряче. Україна отримає майже 40 безпілотників камікадзе «Вермейт». Про це заявив голова Міноборони Литви Арвідас Анушаускас. Кожен з 37 бойових дронів по майже 6 кілограмів ваги. Відстань, яку може долати ця пташка, до 30 кілометрів зі швидкістю 150 кілометрів на годину. А ще безпілотники можуть нести вибухівку, знищувати танки і навіть командні пункти. Для закупівлі дронів литовці зібрали понад 1 мільйон євро. З 37 дронів, які литовці передадуть ЗСУ, 10 компанія-виробник надасть безкоштовно.
Благодійний збір для ЗСУ організували також Нацбанк та Приватбанк. Стати власником ексклюзиву можна за донат. Приз – одна з 10 пам'ятних монет Ойлузі «Червона калина» з підписами головнокомандувача ЗСУ та очільника Нацбанку. Долучитися може кожен. Для цього до 2 вересня треба здійснити платіж на суму кратну 1000 або 100 гривням у банку, касі або терміналі самообслуговування. За кожен донат учасник отримає запис у таблиці результатів. Там і обиратимуть переможця. Їх оголосять вже 5 вересня. Змагання смаку та аромату – батл борщу провели у Дніпрі. Фірмову українську страву готували просто неба. У двобої зійшлись як професійні кухарі, так і звичайні домогосподині та волонтери. Нарізали, смажили, тушкували. Та борщ готували не лише задля свята шлунку, а й щоб зібрати кошти на спецобладнання для захисників Донбасу. Чий борщ смачніший – дивіться далі. Нарізають, смажать, доводять до кипіння. За столами кипить робота. Чоловіки та жінки нарізають інгредієнти для борщу. Готують фірмову українську страву у Дніпрі просто неба. Тут ми робимо, як нас кажуть, зажарочку. Тут тушкуються овочі, тут цибуля, морква, буряк. І трохи згодом ми будемо додавати томат. Страва одна, та у кожного свій рецепт. Готують 200 літрів борщу у 18 варіаціях. У двобої за смак зійшлись професійні кухарі та аматори. Закипає. Піджарочку вже зробили. Перчик гострий буде, я думаю, перчик буде те, що треба. На рибному чи грибному бульйоні, а ще з різних видів м'яса. У кухарів жодних обмежень. Головне, аби було смачно. За цим пильнує журі. От мені цікаво буде попробувати цей борщ, дивись, інгредієнти баклажани. От нарізані філіграмно, супер. А на якому бульйоні варити? За свином з ребришками. Ого. І з білими грибами. О, ну то взагалі борщ має бути смачний, збалансований, з хорошою нарізкою. Ну і знову ж таки, ви самі розумієте, це національна страва. Я вам скажу по секрету, ми побачимо, чи використовують вони сало. Тому що справжній борщ має бути затовчений сало з часничком і з кропом. Секретний інгредієнт кожен додає на свій смак. А що у вас тут за секретний інгредієнт? Секретний інгредієнт – це для прогріву душі і настроєння. У нас є. Ну, чисто по-українськи, так? Да. Це смачно. Да, так, і так готували у нас вдома. У мене вдома так готувалися. Да. У мене без білих грибів, але з синінькими. Ми вирішили соєдинити наші два дома. А по сусідству аромат від борщу вегетаріанського кухаря адаптували рецепт для тих, хто не їсть м'яса. А окрім пікантного смаку, дивувати журі планують оригінальною подачею. Ми його будемо подавати в гарбузі. Ми вже підготували. Ми палили його, натерли чесником та олією амаранту. Він дуже аромат буде усилювати. Також ми це подамо на укропі, на кропі. Да? Буде такий вау-ефект. Подача, нарізка інгредієнтів та навіть порядок на столі – це критерії, за якими учасників батлу оцінює журі. На 100% впевнена у своїй страві пані Тетяна. Її казан журі точно оцінить. Цибуля, морква, буряк і трохи згодом ми будемо додавати томат. Покажіть, які наваристи бульйон. Добре, добре, зараз я вам покажу. Якщо так можна буде побачити. Это культурное наследие, и это самое, в моем понимании, ресторатор – это самое сильное культурное оружие и гастрономическое оружие Украины. У каждой хозяйки борщ свой. Мы дали им исходные продукты, а вот секретный ингредиент из них принес каждый свой. А готували борщ не просто заради розваги, а щоб зібрати кошти на військове обладнання для захисників. Ми вирішили за проханням однієї з військових частин зібрати кошти для придбання обладнання, яке буде надавати покращений інтернет-зв'язок. Сума не маленька, близько 200 тисяч нам необхідно зібрати, щоб придбати повний комплект. А ще, щоб нагодувати бійців смачною домашньою кухнею. Усе наварене закатають у банки та повезуть на передову. Аромат! Це просто магія. Магія. Любов'ю. Збір на амуніцію триватиме до 10 вересня. Задонатити можна за номером картки, який бачите на екрані. Закидуйте гроші на рахунок Асоціації рестораторів та готельєрів Дніпра. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».
Поки одні готували національну страву, інші співали патріотичних пісень. У Дніпрі влаштували свято для дітей та дорослих. Анімація, фокусники, танцювальний флешмоб із синьо-жовтими кульками. Розважальну програму організатори розгорнули не лише у середмісті, у парку Шевченка, але й у сквері на житломасиві Західний. Малеча із задоволенням брала участь у конкурсах та отримувала солодкі призи. Дуже веселі конкурси, дуже щасливі діти, що дуже важливо, і дуже смачний лимонад. Да, Ляра? За участь в конкурсах діти заробляють фішки, які потім можуть обміняти на лимонад та попкорн. Тому це свято для того, щоб діти не відчували ось ці тривожні думки і мали більше позитивних емоцій. Виправдовували російську агресію, підтримували дії окупантів та поширювали антиукраїнську агітацію. На Дніпропетровщині співробітники Служби безпеки України викрили ще двох колаборантів та проросійського блогера. Дніпрянин у своєму блозі заперечував агресію РФ та поширював месенджі про братські народи. Не приховував свої проросійські погляди з часів Революції Гідності мешканець Павлограда. Але до нападу Росії свою антиукраїнську позицію висловлював виключно у близькому оточенні. Після 24 лютого створив акаунт у соцмережі, аби свої тези про «Росія – наш друг» донести до більш широкої аудиторії. А у Кривому Розі СБУ заскочила на гарячому працівницю одного з підприємств критичної інфраструктури. Жінка по-тихому співчувала окупантам з початку війни, але відкрито заговорила про це з наближенням окупантів до меж Дніпропетровщини. У закритих пабліках прихильниця «Руського міра» стала писати, що з нетерпінням чекає приходу освободітелів та окупації українських територій, в тому числі й нашої області. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які використовували інтернет-агітатори. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність та за виправдовування та визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Перевіряється інформація щодо можливої співпраці ворожих пропагандистів зі спецслужбами країни-агресора та зв'язків з іншими прибічниками військової агресії. Хотів придбати ліки, натомість ледь не залишився з порожніми кишенями. В одній з аптек Дніпра, що на вулиці Чернишевського, пограбували чоловіка, який розраховувався за медикаменти. Прямо на касі двоє нападників поцупили у нього гаманець та дали драпака. На щастя, свідки грабунку допомогли 35-річному потерпілому затримати двох злочинців. Ними виявились 36-річна жінка та 46-річний чоловік. Правоохоронці вилучили в них крадені гроші та повернули їх власнику. Злочинцям тепер загрожує до 10 років позбавлення волі. Гучна музика у колонках – сучасні треки, а в руках – лопати та мішки. В української молоді – нова активність – відновлювати під техномузику постраждалі від російських окупантів регіони. Розрібають завали люди з різних куточків України та світу. Що це за ініціатива та як долучитися – дивіться далі. Так відпочиває українська молодь після кропіткої роботи. Це одна з останніх толок ініціативи «Repair Together». Хлопці і дівчата танцюють під живий виступ співачки «Онуки» у деокупованій Чернігівській Іванівці. Дуже відгукнулася атмосфера, дуже світлі люди, які там присутні, і можливість ручками особисто допомогти реальним людям, з якими ти спілкуєшся, від яких ти отримуєш віддачу. Побачивши вперше, побувавши в селі, які наслідки російські окупанти там залишили, і щоб люди не залишались наодинці з цим своїм горем, а відчували, що в них є підтримка, волонтерська підтримка, що ми завжди з ними і можемо їм допомогти. Ініціатива «Repair Together» вже четвертий місяць збирає однодумців, які разом виїжджають у зруйновані села Чернігівської області. Там волонтери допомагають прибирати вулиці та подвір'я, розбирають завали. На першій толоці, що була у травні, працювали з півсотні людей. Поволі кількість учасників сягнула до 200 на одне прибирання. За
Зараз на Толоку їздять на 2 дні. Для цього організовують автобус. Кожен скидається по 350 гривень на дорогу та їжу. Сплять у наметах. У перший день прибирання, потім обід, знову прибирання, а надвечір посиденьки біля вогнища та душевні розмови. На наступний день графік такий самий, однак на завершення волонтери дають місцевим концерти. Ця ініціатива вже стала частиною мого життя. Ми кожні вихідні їздимо в Чернігівську область з Києва прибирати села, які були доокуповані і в яких зруйновані будинки. Ти бачиш кожні вихідні 200 людей, які точно є об'єднані бажанням допомогти і бажанням бути корисним своїй країні. Щоб прибрати одне подвір'я, потрібно 20 людей. У кожного волонтера із собою лопати та мішки, а з місцевими домовляються про техніку для вивозу сміття. Ось таке до-після виходить. Зараз стартував ще один етап – будівництво. Для цього організатори шукають спонсорів, майстрів та волонтерів. До зими заплановано 12 будинків. Перша черга, 3 будинки вже стартує. І будемо дивитися. У нас це будівництво, воно так само відбувається на волонтерських засадах. У нас є прораб, якому ми все-таки платимо гроші, там виділяємо з тих донатів, які у нас є. А всі інші люди, які долучаються, це волонтери, ті, що були на толоках. Зараз проводяться толоки у 2 форматах – звичайні прибирання та у стилі рейв, коли молодь у стильних образах під діджейські сингли танцює після робочого дня. Хто хоче долучитися до ініціативи донатами чи руками, шукайте інформацію в Інстаграм. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». До відновлення України можна долучитися і завдяки проєкту «Добробат». Люди розбирають завали, відбудовують дахи, монтують вікна. Усе, що пошкодили російські окупанти в різних регіонах країни. За 4 місяці існування до «Добробату» приєдналися понад 7 тисяч волонтерів. У Київську, Чернігівську, Сумську та Харківську області вони виїздили майже 300 разів. У лавах «Добробатців» побував і дніпрянин Федір Собуцький. Разом з дружиною вони відновлювали Петрощина рашистами село Ягідне на Чернігівщині. Що того вийшло, зараз дізнаємося. Вітаємо, Федору, у студії «Відкритого». Тож розкажіть, як народжувалося ваше рішення долучитися до «Добробату»? Моя дружина, вона побачила на теренах соціальних мереж сторінку «Добробату». Ми почитали, що це за організація, чим вони займаються, і вирішили, що ми зможемо допомогти таким чином нашій країні. Яка картина вам відкрилася, коли приїхали на місце? Адже побачити руйнування на фото – це одне, а вживу – це зовсім інше. Ну, доволі така складна картина, бо відчуваєш навіть в повітрі цей страх, жах, який пережили люди там. Наскільки я знаю, то 90% будинків там пошкоджено. Тобто, в основному це пошкоджені дахи, в деяких будинках це фрагменти стін, мабуть, танками пошкоджені, я не знаю точно, та вибиті вікна. Розкажіть детальніше, будь ласка, про фронт роботи. Треба було відновити будинки настільки, щоб люди мали змогу там зимувати. Тобто це треба було відновити дахи, ті ж фрагменти стін, які розвалили, і вставити вікна. А з яким серцем це доводилось робити? Адже це не просто велике прибирання, це наслідки війни взагалі. З важким серцем, бо ти відчуваєш, що це війна, це страшне горе для людей. Вони втратили свої домівки. Місцеві там були, вони допомагали. Настрій доволі чудовий в них, бо вони, певно, теж розуміють, що вони не покинуті. Чи є вихідні, чи це робота щодня? Ми з дружиною були там тиждень, працювали 6 днів, а в неділю був вихідний. Перші дні ми працювали на даху, допомагали піднімати дошки, подавали інструмент, цвяхи, тому подібне. Як відбувається доставка на об'єкти? О 7 ранку автобус забирав нас з нашого будинку, там, де ми жили, і привозив у Ягідну. І там вже ми розходились по об'єктам, скажімо так. Яка форма одягу має бути для такої роботи? Я
так розумію, що зручна, просто щоб було зручно працювати фізично. Це кофта, штани, не знаю, кросівки. Та обов'язково панама або кепка, бо було дуже жарко. Де живуть та харчуються, як добробатці? Жили ми в селі Количівка, якщо я не помиляюсь. Це десь приблизно в 10 кілометрах від Ягідного. Там є будинок з питань прав людини, якщо я не помиляюсь, знову ж таки. А харчувалися ми в самому Ягідному. Там жіночки місцеві, вони нас годували. Хто допомагає будматеріалами та інструментами? Прості інструменти ми взяли з собою. Це як молоток, там, пилку, що ще? А, ще нам допомогли друзі зібрати гроші на шуруповерт. А вже там на місці, там був інструмент, майже весь необхідний. Як долучитися до Добробату і дайте поради тим, хто ще вагається? Я вважаю, що не треба вагатися, треба діяти. Якщо у вас є бажання допомогти країні, допомогти людям, тим, хто потребує цього, Добробат – це гарна можливість проявити себе. Можна знайти сайт Добробат.in.ua або в Телеграмі. Дякую, що звітали на відкрите. Ніна Митна, опускаємо руки. І такі люди, як ви, це ще одна цеглинка у відбудову нашої країни. Дякую. А я нагадую, у студії відкритого був один з учасників руху Добробат, дніпрянин Федір Собутький. Якщо теж хочете долучитися, заповнюйте форму учасника. Посилання можна знайти в одноіменному телеграм-каналі. Дякуємо всім, хто допомагає відновлювати нашу країну. Тримаючись пліч-опліч, ми міць та опора. Українська мрія назавжди в наших серцях, а тепер ще й на полях Данії. Там зобразили 80-метрову тінь найбільшого вантажного літака у світі. Автор арт-об'єкту – український скульптор Микита Зігура. За його словами, це символ перемоги України та життя над смертю. Так, літак, яким ми пишалися, загарбники знищили, але вони не знищили наш дух та віру у власні сили. Тож ми все відбудуємо, і мрію в тому числі. А поряд з літаком митець відтворив також у реальному розмірі тіні безпілотника і російського винищувача Су-27. Перша означає те, що небо захищають герої України. А ворожий винищувач вказує на реальну загрозу, яку жителі інших країн бачать лише у новинах. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Ставте вподобайки та залишайте коментарі, аби більше людей могли побачити інформацію, яку генерує команда відкритого. Терпіння всім нам, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!